Енергетичний міст. Сучасний світ складно уявити без природного газу, рушійної сили індустріального розвитку та гаранту затишку в оселях. Тисячі кілометрів через поля, річки, гори та ліси такий складний шлях долають молекули природного газу перед тим, як будуть використані споживачем. Швидко та своєчасно блакитне паливо знаходить своїх споживачів і допомагають у цьому трубопроводи. Енергетичний міст між видобувними регіонами та замовником ресурсу. Енергетичний міст – це не тільки метал, це люди, які люблять, поважають та цінують свою роботу. Поєднання духовного та фізичного – секрет надійності. Принаймні так вважають співробітники компресорної станції «Орловка», яка є міжнаціональним енергетичним мостом, через який поступає блакитне паливо до країн Балканського регіону. Наша станція знаходиться на даному напрямку, остання перед кордоном. І для нас дуже важливо, щоб вона працювала надійно і безперебійно. І ми, я думаю, прикладаємо дуже максимум зусиль, щоб це так і відбулося. Разом нам все вдається і вдасться, я думаю. Споживачі Туреччини, Греції, Болгарії, Румунії та Македонії – усі вони мають бути вдячними тим, хто щохвилинно піклується про стабільність блакитного потоку та справність сталевих артерій. І так вже 30 років. Компресорна станція «Орлівка», вона мала таку назву благодаря озеру, яке тут знаходиться, озеро Картал, в переводі з румунського «Орел». У далеких 70-х роках минулого століття підставою для проєктування компресорної та вимірювальної станції «Орловка» були плани розширення газової промисловості, зокрема подачі природного газу до Болгарії. Після введення в експлуатацію компресорної станції ще протягом 20 років продовжувались будівельні та монтажні роботи, які дозволили створити сучасний газотранспортний технологічний комплекс. Ми газовики. Це одна єдина родина, якій ми допомагаємо один одному. Сьогодні південний форпост газотранспортної мережі України здатний забезпечити щорічну прокачку в напрямку Балканських країн 22 мільярдів кубометрів блакитного палива. Стабільність, підтверджена десятиліттями, це найкращий іспит надійності системи, в експлуатацію якого задіяні професіонали та самовідданий колектив. Пишаюсь тим, що наш колектив є енергетичним мостом по транспортуванню природного газу в Балканському напрямку.